КСБУ атакувало один з найбільших нафтопереробних заводів Росії у Волгограді. Про це повідомляють наші джерела. Два безпілотники вразили установку первинної переробки нафти. Без неї завод втратить значну частину виробничої потужності. СБУ системно знищує інфраструктуру, яку Росія використовує для ведення війни в Україні. Завдяки ударам по заводах, які працюють на російський військово-промисловий комплекс, не тільки перерізається логістика поставок пального для ворожої техніки, а й скорочується наповнення російського бюджету. За словами джерел, бавовна триватиме. Нагадаю, наприкінці січня безпілотники СБУ атакували морський термінал в російському Усть-Лузі та нафтопереробний завод в Туапсе. За інформацією Reuters, ці атаки майже на третину скоротили російський експорт нафтопродуктів. До нашого ефіру долучається Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти у батальйоні «Айдар». Вітаємо вас, слава Україні! Героям слава, доброго ранку! Отже, ми бачимо, як українські дрони дуже успішно долітають до цілей у Росії, навіть таких віддалених, зокрема, у Ленінградській області. Скажіть, будь ласка, це свідчить про слабку систему протиповітряної оборони Росії? І, власне, що це свідчить про наших дронів? Ну, почнемо з ворога, з їхньої протиповітряної оборони. Вона в них насправді виявилась абсолютно невідповідною реаліям великої війни. Росія сама перебувала в полоні своїх оцих міфів про те, що оскільки вона велика, то велика війна їй вигідна, і вона завжди має її виграти. Це виявилось зовсім не так, бо велика – це, крім всього іншого, ще й вразлива. От, і, зокрема, якраз розміри території Росії, вони дуже впливають на те, що, виявляється, в них просто банально немає ПВО на такі території. Наразі абсолютна більшість їхніх реально працюючих систем протиповітряної оборони сконцентровані в 4 окупованих областях України і в прикордонних з Україною областях Росії. Тобто їхньої ППО ледь-ледь вистачає прикривати власне лінію фронту. От, і вони намагаються прикрити, звичайно ж, столицю Москву білокам'яною. І ми вже з вами ще достатньо давно, ще кілька місяців тому, ми з вами могли побачити, як вони забирають останній, підкреслюю, останній комплекс С-300 з Курильських островів і просто повністю оголяють взагалі цілий Тихоокеанський напрямок. Ну, мабуть, сподіваючись на те, що там цивілізовані країни. Але факт, що я не уявляю взагалі в якісь там радянські, наприклад, часи, щоб просто далекий схід оголили, забрали звідти ППО. А ми це бачили. Далі ми вже бачили комплекс «Панцирь» довкола Москви, які були зняті із Арктики. Тобто вони оголяються, Северний флот, вони оголяються полігон на Новій землі, от знімають звідти, і в них ледь вистачає саме на столицю. Як співав один з їхніх там співаків ротом про Росію, 8200 верст пустоти. Так от виявилось, що так, прикривати 8200 верст пустоти в них просто фізично нічим. І ми наразі активно використовуємо оцю їхню особливість, яка, коли просто дивишся на карту, може здатись навпаки їхньою сильною стороною, а насправді це їхня слабка сторона. Величезні малонаселені території, розкидані міста, розкидані промислові об'єкти. Таке практично неможливо нормально прикрити з неба. І таким чином, чим далі, тим більше в них з неба буде прилітати. От, а тепер вернемося до того, що ж, власне, прилітає. Це яскравий приклад того, що коли є серйозний виклик, українці на нього відповідають дуже сумлінною працею і дуже креативно. Ми взагалі ніколи раніше до цієї великої війни ми не працювали ніколи над дальніми засобами враження. Навпаки, на жаль, ми їх навіть знищували. Свого часу, наприклад, вся наша космічна програма базувалась на тому, що ми брали міжконтинентальні балістичні ракети, які колись раніше випускав «Південмаш», і переробляли їх для мирного космосу. Тобто ми ніколи не робили дальню зброю, ми не вважали, що це треба. Але коли влітку 22-го ми вперлись в те, що західні союзники, на жаль, дальню зброю нам не готові давати з різних причин, і накладають, крім того, взагалі жорсткі обмеження, щоб, не дай же ж Боже, нічого надане Заходом не било по території Росії. Тобто нам фактично, це знаєте, це як під час боксерського матча, на тобі боксерські рукавиці, але при тому одну руку ми тобі прив'яжемо до пояса, от одною бийся. Нам жорстко обмежили, що ми можемо західною зброєю воювати тільки на своїй землі, от, а в Росію зась. Ну що ж, якщо нам не дають довгу руку, ми будемо її відрощувати. І за неповні 2 роки
Фактично за півтора. Ми пройшли той шлях, який проходили західні компанії, ну, приблизно рочків за 15. От з літа 22-го почались перші інженерні напрацювання, а зараз ми вже маємо більше десятка моделей дальніх дронів. Я в даному разі під дальніми маю на увазі те, що понад 500 кілометрів. Mm-hmm. От таких моделей в нас більше десятка, ще раз підкреслю, від різних виключно українських виробників. При тому це дійсно дуже різні виробники, колись після війни будуть подробиці, але так поки натякну, що деякі з них це дуже відомі державні заводи, отакі бренди, які знає кожен українець, а деякі це буквально волонтерські гаражні стартапи. І ті досягають дуже серйозних успіхів. І ми вже пройшли і стадію розробок, і стадію прототипів. При тому, що дуже важливо, прототипи ми випробовували одразу на Росії. Ну, тому що ми, інших варіантів не було. Пане Євгене, ми просто обмежені в часі, так. А в нашому випадку це завжди з вами дуже прикро, але 30 секунд є. Ну, зрозуміло, треба ще по безпілотниках, але для розуміння, в якому стані зараз російське ППО. От уявімо, що в нас було б 100 далекобійних ракет в місяць, як в Росії. І ми б вирішили зробити те, що роблять наші безпілотники. То скільки, на вашу думку, Росія могла б збити? Ні, ну чесно, ну це вже таке фантазування. Ні, це ж не з теорії якби. Це на нашому прикладі ми розуміємо приклад російського ППО. Ні, ну щоб на це відповісти, треба сідати з калькулятором, брати різні типи їхніх саме ЗРК, рахувати це на кілька годин. Ні, а за 30 секунд я вам додам одне. На якій ми зараз стадії по дальніх безпілотниках? Ми пройшли стадії малого серійного виробництва, наразі йде стадія перехід до масштабування до великого конвеєра. І от коли ми перейдемо з малосерійки до великого конвеєра, ми з вами це побачимо. Зрозуміло. І це і каже людина, яка... теж побачать, ми так думаємо. Відчують. Дякую. Це каже людина, яка причетна частково до розробки, наскільки мені відомо, але знову ж таки всі деталі потім. Євген Дикий, ветеран АТО, колишній командир штурмової роти у батальйоні Айдар, долучався до нашого ефіру.